От відносно Білорусі, там дехто в коментарях мені інколи пише: пане Василю, ви там в Телеграмі не дуже чи жорстко про них висловлюєтесь. Ну, якби, да, не всі, абсолютно. Я мільйон разів казав, що з величезною повагою, респекту і уважуха тим бійцям, які на боці України воюють із зброєю в руках, із під прапором біло-червоним-білим. Абсолютно, да, є небагато, але партизани, ті, які займалися залізницею в Білорусі, але це абсолютно не масові варіанти. Більше того, от ця сутність масова білорусів на сьогоднішній день, хай вони не ображаються, я всій повазі абсолютно, напевно, відзеркалена Тихановський. Причому я теж розумію, що Тихановська це не той лідер, який, напевно, на сьогоднішній день треба білорусам, але Тихановська сьогодні виходить в Празі, дає прес-конференцію і говорить, ви тільки вдумайтесь, во многом благодаря белорусам прекратилось нападение на Київ. Тобто ми всі думали, що це наша тероборона, що це Збройні Сили України, що це хлопці на квадроциклах, які там нищили, що це Залужний. Ні, це білоруси, Російська армія не чувствувала себе комфортно на наших землях. Що ви кажете? Як це не чувствувала себе комфортно на ваших землях? А з якої землі приїхав Янукович? А на якій землі працюють ці пересилочні пункти, з яких відправлялося вкрадене все, що вкрадено було під Києвом? А якими дорогами пересувалися вкрадені автівки в українцях? І вони себе не почували комфортно, тому вони їхали на зміні зараз оце, а їм ваші гаїшники, давай, проїжджай, да? А ваші ці пакувальниці це звідки, да? Звідки? А що там, унітаз, да? Ніхто комфортно, Світлана Тихановська в Прагі. Про що ви говорите? Друзі, ну, за будь-яких обставин, да, і сьогодні ще ж до цих банків я трошки впустив, але вже в білоруси мені нагадали, що сьогодні от ці підходи, до речі, які артикулювала Тихановська про те, що, вибачте на слові, благодаря білорусам прекратилось нападіння, да. Українська влада не розділяє такого підходу, тому Рада схвалила конфіскацію майна росіян і білорусів, фізичних осіб, значить, юридичних і фізичних, значить, на території України, при тому, що перша версія була ветована президентом, а от якби після доопрацювання все вето немає, а закон є. Так що вітаємо всіх білорусів, юридичних і фізичних. Ну, якби це відповідь на цю сентенцію. Це знаєте, що Лука одне говорить, що зараз Тихановська плюс-мінус ті ж ті самі, тільки від збоку. От